Оскільки дані – це ще один інструмент відкритості для діяльності органів влади, і наразі він є доволі актуальним, тому що на їх основі можна створювати сервіси, які будуть корисними для нашої територіальної громади. Модулі по два дні – це просто колосальні враження. Після завершення третього тренінгу ми отримали більше, ніж навіть на це сподівалися. Почали не тільки самі публікувати набори даних, а проводити мінімальний аудит наборів даних, які створювались в міських радах міст обласного значення. Перші, хто на місцевому рівні будує культуру політики відкритих даних в Україні. В Україні потрібно впроваджувати нову якість і вимагати якісні відкриті дані і якісні датасети.